також вам запросити всіх з гостей сюди на працювання майданчик. Браво всім танцюючим, шановні друзі! І ще прийшов час першого шлюбного танця. Перший шлюбний танець буває один-єдиний раз в житті. Це надзвичайно красиво. Давайте ми їм поплескаємо. Друзі, оплески, дуже дякуємо. Шановні наречені, я бажаю вам успіху. Панове музиканти, прошу. Це дарунок для наречених і від наречених. Qu'on n'a pas su lire entre les lignes, qu'on n'a pas voulu regarder les signes, parce qu'on écoutait sans jamais le croire. Quand l'amour s'en va, c'est toujours trop tard. Que c'est une nuit qui n'en finit pas. Si tu n'es sans lui, c'est un toi sans moi. Condamné devant l'échafaud comme un innocent
Creatures crawl in search of light. The terror
молодці. Оплески своїм маленьким поросяткам. Ну, а дорослі, вони такі самі, як діти, я знаю, що теж люблять гратися, тому, шановні дорослі, зараз ми трошечки з вами пограємося. Мені потрібно три пари, у нас тут є дружка, дуже красива. Дружка і мужчина. Хороша мужчина, підходить до дружки. Дівчинки відмовляти не можна. Тримайте, це ваш реквізит. Дуже добре. Ми маємо. Мужчина, ходіть до мене сюди. І забирайте оцю красиву молодичку. Сюди. Ну так само, бачите, вже бачу. Вже схожі. Тримайте, це ваше. І ще зараз беремо одну пару. Я хочу запросити. А не вас. Добре серце матері.
Thank you.